Із військової кафедри на війну лейтенант Нацгвардії Вадим згадує, захищати батьківщину попросився сам. Я свого кума попросив, коли він буде бачити воєнкома, щоб він сказав, що може на мене розраховувати. І вже буквально за кілька днів мені зателефонували з військкомату. А далі ще 2 місяці навчань. Перепідготовку хлопець проходив ще за першої хвилі мобілізації. У нас були стрільби, у нас був полігон, і відпрацьовували також звільнення будівель і решту. Ці навички знадобилися, але теорія без практики мертва, це всі знають. І в умовах бойових дій ти себе ведеш взагалі по-іншому і по-різному. Нині Вадим на ротації, а от ці хлопці ще тільки збираються воювати. Отож, знову сіли за парти, повторити, що вивчали з 10 років тому. В цьому класі підганяють геодезію, розповідають про сучасні приводи, які використовуються. Супутниковий зв'язок, навігація, аерофотозйомка. Раніше, згадує Володимир, в інститутах цьому не вчили. Останні ж 15 років чоловік працював інженером-конструктором. Отож, військову спеціальність доводиться здобувати наново, експрес-курсом за 26 днів. Трошки тяжко. Знання широкі, напевно, хочуть охопити якісь всі спеціальності. Уже більше 20 років основна зброя Олександра – метр. Він землемір. Проте нині чоловік хвацько розбирає автомата. Навчився на військових зборах. Автомати, пістолети і ось такий от БМП. Саме тут проходять навчальні будні мобілізованих. У класах по 12 годин на день навчають ті, хто вже воювали в АТО, розповідає командування. Ми для них створили всі умови, як то матеріальні, побутові і всі інші, для того, щоб вони пройшли оцю адаптацію, обновили собі знання. Після курсів хлопців розподілять по військових частинах. Там мінімум ще 2 неділі вони будуть проводити бойове злагодження. І в залежності від того, куди офіцери, в які частини попадуть, вони будуть там опановувати і певні там, скажімо, зразки і стрілецької зброї, і техніки. І воювати. Мобілізовані мають замінити бійців, які на сході ще з минулого березня. Руслан Незаславець та Антон Шемяков. Новини. Телеканал «Бізнес».